більшовицького перевороту, за який українці заплатили найбільшу ціну, найкривавішу ціну у своїй історії. Голодомори, репресії, Друга світова війна, спровокована змовою двох диктаторів – Гітлера і Сталіна. Але винні у цій надзвичайно високій ціні, яку принесли українці в цей молох більшовицький, не лише більшовики, кати, а й самі українці. В результаті взаємопоборювання, розбрату, чвар, чим і скористалися тоді наші кати, знищивши державу і вбивши мільйони людей. Тому сторіччя більшовицького заколоту треба робити висновки. Припиняти чвари, припиняти протистояння і об'єднувати, щоб будувати державу замість того, щоб її втратити. Один із елементів цієї побудови – це зміна виборчої системи. Тому що коли говорять про боротьбу з корупцією, корупція починається з виборів. Корупція починається з бідності. Корупція починається із жебрацтва, із сировинної структури економіки, із залежності. Тому ми є авторами одного із законів про зміну виборчої системи, щоб була не мажоритарка, де он місцеві вибори показали, що перемагає той, хто дає по 300 гривень. Спочатку довели людей до ручки, перетворили їх на жебраків, а потім роздають по 300 гривень, купуючи її голос. І людина вимушена брати 300 гривень, бо не має можливості прожити. Так от для того, щоб не брали по 300 гривень, для того, щоб не продавали свій голос, ми пропонуємо змінити виборчу систему. І є авторами закону про те, що були відкриті партійні списки без мажоритарної складової. Я не впевнений, звичайно, чи пройде воно сьогодні в парламенті, тому що в першу чергу в зміні виборчої системи не зацікавлений президент Порошенко і його фракція в парламенті. Для Порошенка вигідно, що була мажоритарка, тоді вони купують голоси, у них багато грошей, вони при владі, вони займаються корупцією. Потім частину цих корупційних грошей роздадуть людям перед виборами і отримають кандидатів на мажоритарці. Пане Олеже, які поправки ваша фракція внесла до законопроекту про деокупацію Донбасу? Які для вас там зміни важливі після першого читання? Ключове, щоб ми говорили про деокупацію і Донбасу, і Криму. Раз. Друге, цілий ряд поправок ми дали, які значно удосконалюють цей законопроект, роблять його сильнішим і захищають позиції України. На порядку денного є проект постанови про звільнення Авакова з посади міністра внутрішніх справ. Чи будете ви підтримувати, якщо все ж таки буде винесено це питання, чи будете підтримувати? Ні, наша фракція не буде голосувати за це. Ми вважаємо, що будь-яка корупція має розслідуватися. Якщо є підстави для того, щоб притягувати до відповідальності будь-якого посадовця, треба брати і притягувати. Але я абсолютно переконаний, що вся ця історія із Аваковим – це справа рук президента Порошенка. Він хоче узурпувати вплив на правоохоронні органи. Він хоче фальсифікувати вибори, бо він розуміє, що в 2019 році він не виграє в мене вибори, він програє. Єдина можливість виграти Порошенку в мене вибори – це їх сфальсифікувати, в тому числі за допомогою правоохоронних органів. І сьогодні Порошенко, фальсифікуючи справи проти Авакова, намагається збити його, щоб поставити контрольованого міністра внутрішніх справ. СБУ їхнє, прокуратура їхня, спецслужби їхні. Тепер ще хочуть і Міністерство внутрішніх справ отримати. Наше завдання – не дати Порошенку узурпувати владу. Тому ми не будемо голосувати за відставку Авакова. Після ситуації з Ігорем Мосійчуком, ваше життя якось змінилося? Там посилили свою охорону? Чи, можливо, своєму колезі порадили якісь нові заходи безпеки? Господь мене охороняє. Що стосується ситуації з Мосійчуком, це був замах на нашого колегу, і ми будемо вимагати створення в парламенті слідчої комісії для розслідування цього замаху і інших. Але ми не просимо владу захищати Мосійчука чи Ляшка. Ми вимагаємо від влади захистити українців, щоб люди не боялися ходити по вулицях навіть у день, я вже не кажу вночі, щоб до людей у хати не залазили, щоб людей не грабували. Коли в пенсіонерів останні витягують, яке вони зібрали собі на чорний день. Коли бізнесменів катують, убивають. Коли грабують серед білого дня. От чого ми вимагаємо від влади. Хаос припинити, бардак і анархію, яку вони сьогодні розвели в країні. Дякуємо.